14-го дня народження Kiss FM Джонатан Мендельсон. We'll be right back.
Джеям України. Бути почутими на хвилях за Best Dance Radio. Yes. Понеділок, 22.00. Best Ukrainian DJs. Хочеш, щоб в ефірі пролунав саме твій мікс? Твій мікс. Тоді заходь на сайт kissfm.ua у розділ Best Ukrainian DJs та заповнюй анкету з посиланням на свій мікс. Це твоя Dance Radio на Kiss FM.